нема розуму, значить недоумок або долговець. Суша!
Алдиго. Слухаю тебе. Соп. See you around. I'm listening. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й перлака доброго, щоб усіх вставило. Помогли, покурили. Один другому говорить. Такую тему слышав. Трава два рази в житті мішає. Это как? Ну от яко колес? Ну, типа 25. А без трави вже полсотні було. Не значить ідей, партій. Тут нема розуму, значить недоумок або долговець. Зону під контроль, обалдеть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого старається? Алло! То яка, я хочу додому, гори на полонину, там кліма для здоров'я корисні, а тут, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго, ці бандюки, звіри натупали. See you. Як би я солдатів цих кінчених, волов ось прибуток за місяць, зібрали тварюки. На що взагалі жити? Що такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом до раю в'їжджають. А от анекдот. Якось одному мажору набридло халявне життя. Закрутіло крутого екстриму. Затарився він, значить, найкрутіше броник придбав волину найкращу. Наїхав на неї все, що тільки можна. Та ще й збочинець позолотив. Коротше, упакувався як міг. Ну і відправився. Вони нас. На хабу вийшов. Щоб ви на ходу пачку бактів кинув, їде, значить, зоною Хенесі з горла хлебше, аж тут раптом опа! Хрипкий голос у мозку. Що ж, хлопче, закурити є? Як би я солдатів цих кінчених воловись прибути за місяць, зібрали тварюки. На що взагалі жити? Що такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом до раю в'їжджають. Згадалося ось. Заповзає п'яний сталкер до бару на карачках. Повертає до стіни і починає повзти на гору. Перелазить на стелю, потім іншою стіною сповзає до стіни. Замовляє пляшку горілки і випиває. Потім дістає з рюкзака артефакт і закусує. Після цього розвертається і виповзає з приміщення. Один сталкер позитивний і каже іншому. Ти бачив? А той йому факт, що бачив. Не ті вже часи. Раніше порядний сталкер з артефактом занюхував. Готовы!
Не спать! Ждем противника! Держать позицию! На! А ты таскай на себя. I'm listening, man. Hey there. Вот анекдот. Не, ну нормально, что. Пробираются, значит, вулицами припники двое сталкеров. Один досвідчений. Later. Інший новачок. Ну, новачок постійно звіряється із картою. Бували лише посміхається. Тут на одному з перекрестя бували, як клятне себе по лобі. Вирвав у новачка карту. Зглянув. Точно. А ну, Салаго, давай до того будинку проберемося. Пробралися. Одразу бували. Тепер давай до цього пораднику. Зайшли, піднялися сходами, бували, каже, стій. Ламай оці двері. Новачок із сходу виносить двері. Бували, давай на кухню. Ламай витяжку. Новачок намагається віддерти грати зі стіни. І поки він дихується, питається так із повагою. Артефакт, мабуть, стіни не зміг колись винести. А бували йому. Який у біса артефакт? Я до аварії у цій квартирі мешкав. У вентиляції горілку від дружини ховав. Так що давай, ламай швидше. Попін сам тайм! Ото швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злочливі чуваки. Ідем де по ній. You're a touch pad. Next. Take care and stay healthy. Mm-hmm.
Up! Людей, звірина бігає, та аномалій купа. Значить, можна усяке лайну маму довалити, так? Та унікальне ж місце, ну. Вивчати і вивчати, відкриття робити собі, людям розповідати. You're a touch pale, buddy. How about a little... Надто всі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять, як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де помішаються. Ой, люди, господи боже, що за створіння? Гірші за звірі, їй-бо, навіть тут тупо одне одному, що хвилини крити треба. А вони все чупляться, де чупляться, ні, ну я не можу. See you! Та хай їм грець, що кляті долгості вже запарили, та ні по-людськи не живете, ну ти дідько з вами іншим. Thank you.
Щось не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Mm-hmm.
дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. I'm listening. Hey, Соп! Як воно завжди виходить? Тільки людина мене, стільки шматок платі отримає. Одразу піс, а не як одяг. See you around! I'm listening. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Мене, значить, ідеї, партії. Тут нема розуму, значить, недоумок або долгови. Зону під контроль, а балді з автоматами. Що до них не доходить, для кого стараються? Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати було готові, а нині Come on over, bro. Під єдним дахом живем. Ой, люди, господи боже, що за створення? Попінцем тайм! Здробу, брате, ти щось розказати хотів? Тупо одне одному, що хвилини крити треба. А вони все чупляться, та чупляться. Next. Take care and stay healthy.
Ні, ну який з нього сон? Ай, брешеш! Ай, брешеш! На, щоб ти... Щоб тебе! О, козьок! Ай! Тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Hey, I'm listening. Hey there. Later. Слухаю тебе. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел.
Стояка, я хочу додому. Гори на полонину. Там клімат для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго. Ти пандюки, звірина тупа. Гей, значить, ідей, Маркей. Тут нема розуму, значить, недоумок або долго. Come on over! See you. I'm listening, man. Wonder again. Stay out of trouble. Ні, ну це неподобство. Ну прибери зброю. Oh!
Не значить ідейні, партійні. Тут нема розуму, значить, недоумок або довго. I'm listening. Зону під контроль. Абалдіть, з автомата. Соп! Тут у них не доходить, для кого старається. See you around. Слухаю тебе. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чула, бачити до пуття й не бачив. I'm listening, man. Оце wonder again. Вчора you'd... ще одне одного закопати були готові, а нині он до під одним дахом живе. Next. I mean...
Take care and stay healthy. Find a way out. Help! We're running low on... Thank you.